Добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТR програма «Бугунь». Сьогодні і я, її ведуча Айдар Муштабаєв. Ми, підкреслюю, у прямому етері, тобто ви можете телефонувати. Якщо протягом програми у вас виникнуть питання до мого сьогоднішнього гостя Антона Швеця. Антоне, вітаю вас. Добрий вечір. Він співзасновник партії «Демократична Сокира». Сокира – це партія, вона не представлена у парламенті наразі, але є частиною патріотичного політичного спектру. Але, знову ж таки, ми сьогодні з Антоном не будемо обговорювати партійні справи, будемо розмовляти про загальнополітичні речі, і не тільки, до речі, і про військові, різні. І, я хочу основні події, якісь там, щоб ви оцінили. І перша подія – це застосування Байрактару. Тепер вже вся Україна знає, що Байрактар – це прапороносець. Байрак – це кримською так само мовою, це прапор. Байрактар, відповідно, прапороносець, а дехто вже жартував, що прапор в багатьох мовах Бандера, і тобто це бандероносець. Так. Виявляється. Да. Тому запитання. І, до речі, в нас же там культура зради – це одна з основних культур. І я вже почув спочатку всі почали там радіти, казати, що це дуже круто, класно, да? Потрапили точно в ціль, гаубицю розбили. А потім почали висказуватися ті, хто незадоволені, що не зовсім так, як хотілося б. Як ви оцінюєте? Я оцінюю це, що це дуже гарно, насправді. Я не бачу тут проблем. Це перше відоме офіційне застосування. Звісно, що, наприклад, Турція або Азербайджан, які використовують байрактари методично, вони пройшли довгу школу. І вони вміють використовувати їх. Більш того, і Турція, і Азербайджан, і так звані проксі в Лівії використовують байрактари не окремо від всієї іншої номенклатури військових засобів, а разом з ними. Наприклад, якщо ми подивимося на конфлікт між Азербайджаном під час деокупації частини Азербайджану, то ми повинні розуміти, що Азербайджан використовував всю номенклатуру. Тобто там були не тільки байрактари з різною номенклатурою засобів ураження, там були інші засоби ураження, наприклад, ізраїльські ракети, які вибивали ППО Нагорного Карабаху. Тому, звісно, воно більш ефективне, але Азербайджан і має більше байрактарів. Ми фактично тільки почали закупівлю. Ми маємо зараз щось на кшталт 12 апаратів, з них використовується фактично, я так розумію, тільки 6, бо ще 6 відносяться до флоту, і я не знаю, чи вони вже на бойовому дежурстві. Для 6 апаратів, які фактично тільки починають використовуватися, це дуже гарна перша операція, насправді. Бо потрібно розуміти, що Байрактар – це не суперзброя. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, Байрактар з MQ-9 Reaper, американський безпілотник, які, до речі, теж мають з'явитися в українській армії, здається. Я дуже сумніваюся, бо вони дуже дорогі. Фішка в тому, що ми купили 6 байрактарів, 3 станції керування, пусконаладку, засоби ураження за $69 мільйонів. Це теж не дешево. Це теж не дешево, але кожен MQ Reaper буде, скоріш за все, коштувати нам щось на кшталт $39 мільйонів кожен. І при цьому я б не сказав, що він набагато краще. В нашій ситуації... Байрактари – це добре для нас. Дуже добре. Бо, на відміну від MQ-9 Reaper, Байрактар може використовуватися без включення його в систему процесінгу НАТО. Тобто, якщо ми подивимося на те, як функціонують безпілотники американського виробництва, то вони завжди використовуються з включенням в систему розвідки, цілевказання НАТО. Супутникове стеження. Так. Це
це дуже величезна система, і нас туди не пустять. Антоне, я маю перервати вас, вибачте, просто у нас на прямому зв'язку адвокат з Криму Айдер Азаматов. Айдера, вітаю. Айдера, вітаю. Айдера, чи ти на зв'язку? Чи ти мене чуєш, Айдера? Зв'язок поганий, бо він в потязі. Але коли буде зв'язок, відразу скажіть, ми перервемося з Антоном і просто паузу зробимо і почуємо, що зараз відбувається в окупованому Криму. А я хотів уточнити, там багато хто казав, що це така типу учбова ракета з Байрактару, тобто там не багато що зруйновано і типу ніхто не загинув. Ну я не знаю, як це можна обговорювати. З чим порівнювати? Я не впевнений, що ракета учбова, бо учбові ракети не несуть в собі вибухівку, бо вони ж учбові. Ну так, плюс-мінус. Да. Так, дійсно, Байрактар несе менше навантаження, ніж американські безпілотники, і ракети Байрактара не дотягують до Хелфайрів. Але потрібно розуміти, що та ціль, яку ми будемо уражувати на окупованих наших територіях, вона коштує небагато. Тобто, ну що ми там бачимо? Російські танки, які підняті з запасу. Да? Ну, фактично, це залізо. Да, це залізо. Їх ціна там $300 тисяч за танк. Гармата Д-30, гаубиця, да, яка також піднята з запасу, вона там взагалі, це металолом. Ми не можемо використовувати дуже дорогі ракети для ураження. Співвідношення ціна-якість тут на користь Байрактарів. Так, звісно. Наприклад, там кожна ракета Жавеліну буде коштувати $20 тисяч. Toyota Camry, $20-40 тисяч. Toyota Camry вилітає і кудись летить. Да? Якщо ми з вами уражуємо якийсь сарай, це не дуже економічно доцільно. Так, але як я зрозумів з відео, яке всі бачили, да? Байрактар працює у зв'язку з ще одним безпілотником, який спостерігає і наводить на ціль. Да? Так? Я просто виявляється, ви обізнана людина в таких справах. Я не розуміюся на таких системах, але я просто так здогадався, що якщо один безпілотник висить і спостерігає, і, напевно, наводить на ціль, да? В той час Байрактар випускає ракету. Чи це не так? Байрактар може використовувати, чому я казав про систему цілевказання натівську, да? Байрактар може встроюватися в будь-які системи. Він може бути, як в Турції, вбудований в систему НАТО, а може будувати на якихось окремих лініях. Тобто в нас є якась система розвідування, дорозвідування та цілевказання. Байрактар вбудували в цю систему, і тепер зараз вже немає різниці, як він отримує цілевказання. Антоне, перепрошую. Айдара! Ти мене чуєш? Дякую, що ти долучився. Я знаю, що ти в потязі зараз. Розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувалося в окупованому Криму щодо справ людей, яких затримали нещодавно? Еще раз вопрос, я не прослушал, что происходило сегодня. Просто які останні новини щодо людей, яких переслідують, щодо тих, в кого суди? Я знаю, завтра суд по справі Нарімана Джелялова. Просто нагадати, що відбувається зараз і на що ми чекаємо наступними днями. Давайте тоді, якщо ще раз вийде, чи повернувся зв'язок, ні? На жаль. Я просто, пізніше на зв'язок вийдемо, напевно. Подякуйте, будь ласка, Айдерові, просто, зв'язку немає, так потім, коли він дістанеться кудись, вийдемо на зв'язок. Да, продовжуйте. І зараз вже немає ніякої різниці, звідки розвідка отримує дані. Байрактар може сам вести до розвідку та цілевказання. Вони отримали інформацію про те, що десь є позиція, десь є там якісь рухи, вони побачили їх, і Байрактар вже навівся і відпрацював. Якщо б то був МК-9 Reaper, він міг взагалі діяти майже повністю автономно, але ж я кажу, $39 мільйонів штука, і
щось на кшталт до $1 мільйона ракета. $1 мільйона ракетою стріляти. Ну, звісно, якщо це був би Hellfire, якщо це був би MQ-9 Reaper, там нічого би не залишилось. Але маємо, що маємо. І те, що ми маємо, це теж дуже гарно. Погоджуюсь. Але сьогодні ж, якщо ви в курсі, був обстріл біля саме Гранітного, де це відбулося. Напевно, вони помститися намагалися. І навіть один наш воїн загинув, отримав несумісне з життям травми. Ось так. І також доповідають, я не знаю, хто це, ця інформація, що безпілотник ОБСЄ вони збили. Ну, це з переляку чи що. Просто я у Назара Приходька бачив це повідомлення. Ну, тобто, новий якийсь етап цієї позиційної війни, напевно, ми спостерігаємо. Так, дійсно, бо насправді росіяни дуже перелякані Байрактаром. Вони не можуть з ним боротися. Ми бачили це в Арменії, ми бачили це в Лівії, ми бачили це в Сирії. Кількість байрактарів, які їм вдалося збити, дуже невелика. Попри те, що, наприклад, в Лівії та Сирії там є справжня ППО, яка справжньо діє. Але так виходить, що чомусь російська ППО не може боротися з байрактарами. Це, я так розумію, завдяки висоті, з якої Байрактар може атакувати. Більшість систем ПВО середньої дальності не може достати Байрактар на 7 кілометрах, де він літає. А він може уражувати цілі з такої висоти. На цій висоті його неможливо достати там стрілою з ПЗРК або якимось слабкими комплексами. Для цього потрібно вже використовування щось на кшталт буку. Знову ж то супердорогі системи. Дуже дорогі системи, і їх розміщення на окупованих територіях формально заборонено. Там немає заборонених речей, але минулого разу, коли вони розмістили, вони збили MH17. Тому вони не дуже бажають, бо кожна така машина буде відслідкована, і зараз вони опинилися в ситуації, коли вони не знають, що робити. Більш того, росіяни розуміють, що при масовому використанні байрактарів, або якщо до байрактарів додадуться інші засоби ураження, то вони навіть якщо додадуть якесь ППО на окуповані території, вони не зможуть нічого зробити. Вони дійсно перелякані цим. І історія співробітництва України та Турції з розвитку імпортозаміщення деяких деталей Байрактару лякає їх страшно. Слухай, так там двигуни ж будуть наші. Так, якщо почитати російських пропагандистів, вони в ужасі, це їх страшний сон. Вони розповідають, це так, як євреї читають антисемітські газети. Я читаю з задоволенням цих пропагандистів, коли вони пишуть про байрактари та турецьку зброю, бо для них це тупо суперзброя. Вони там такі, ми не знаємо, що буде робити. А в них нічого подібного немає? Як Байрактар немає, бо це насправді дуже складно. Вони намагаються зараз щось зробити, скопіювати нові ідеї Сполучених Штатів, але це довго і це дуже складно. Справа не так в грошах для Росії, як в тому, що це ціла технологічна школа. Розробка Байрактарів почалася у 2000-х, і вона почалася не в голому полі, а будувалася на Байрактарах ТБ-1. Зараз ми використовуємо ТБ-2, і на озброєнні у всіх стоїть ТБ-2. А до цього був ще ТБ-1. І це та зброя, яку Турція створювала задля практичної реалізації. Тобто вони не копіювали, вони створювали те, що потрібно на практиці їм. І те, що їм було потрібно насправді, це те, що потрібно і нам. Бо вони воювали фактично з радянським або російським озброєнням на землі, в ППО і так далі. Тому це дуже... Я б не сказав, що це ідеальна зброя, але це дуже невдобна для росіян зброя, тому вони лякаються. Цікаво, ще я хотів запитати, ось вони там залякані, вони кажуть, що там нацисти, зрозуміло, там страни НАТО, там ополченці, шахтери, трактористи, як ми знаємо, там, да? Ніби. Але ось реакція на це може бути двоякою. Перший варіант – вони, як от ви кажете, да, вони ж не можуть туди, формально можуть,
на вашу думку, вони не хочуть застосовувати буки, бо це, стрьомно їхні умови, якщо казати. Але відповідь може бути така, що вони трохи заспокоюються. Тобто вже безкарно це не буде. Ніщо не буде безкарне. І тут додається ще наказ нового командуючого ЗСУ Залужного відповідати. І вже є чим відповідати, вже тренування пройшло. І 6 буде більше, не тільки ж Байрактар, є просто сам намір карати за постріли, за обстріли, він може вплинути, чи вони заспокоюються, чи навпаки. Путін скаже, ах так, а ви хочете там натовською зброєю вбивати наших там росіян, російськомовних тощо, і це може призвести до загострення. Який варіант, на вашу думку, найвірогідніший? Я вважаю, що це призведе до загострення, бо я вважаю, що росіяни не будуть терпіти те, що трапилося. І насправді вони розуміють, що наша армія та наш там безпілотний флот, та наша кількість засобів ураження недостатня для того, аби протидіяти системно цьому загостренню. Азербайджан готувався до війни 10 років. А яка кількість, нагадайте, ви просто я забув, ви казали, скільки в Азербайджані було чи не казали? Це засекречена інформація. Приблизно ж, зрозуміло, там по масштабах бойових дій. Я думаю, що раза в 3-4 більше, ніж в нас, і навряд чи більше. Бо усього байрактарів виготовлено щось на кшталт 200. З них 100 у Турції, а там ще багато. Катар, Туркменістан. Тобто це дефіцит певний, так? Да, вони дорогі, вони складні, і саме тому зараз Турція намагається диверсифікувати виготовлення, і тому Україна пропонує частково збирати або виготовляти байрактари в Україні. Я чув, що на третину дешевше це буде, якщо ми вироблятимемо тут. Так? То дешевше буде для бюджету це на 35%. Бо є, звісно, в експортних контрактах на озброєння є націнка, коли ти поставляєш вже готовий виріб, або є інша система, коли ви виробляєте частину, ми виробляємо частину. Таке, звісно, дешевше, бо це кооперація, так? Бо насправді кожна машина, яка літає в небі, це ж реклама оригінального байрактару, і це збільшення їх пакету заказів. І до того ж, кожен, хто замовляє в такому разі, розуміє, що Україна ніколи не перестане виготовляти двіжки для байрактарів, на відміну від Канади. Тобто все, що зараз буде замінене, воно буде навічно, бо ми також зацікавлені в тому, аби байрактарів було багато, і во всіх країнах, які воюють з Росією, їх також було багато. А чому Росія не закупила їх у Туреччини? Можливо, вони закупили, як мінімум, якщо Туркменістан купував, вони мають їх, але потрібно розуміти, що купити їх мало. Справа в тому, як функціонує російське головне розвідувальне управління, чи як там воно зараз називається. Одна з розвідок, яку назву має. В них є правила. Всі елементи радіорозвідки повинні виготовлятися на 100% з матеріалів, які вироблені в Росії. А я ж пам'ятаю, вони навіть айфон хотіли робити. Я навіть тримав його в руках. Правда, всі забули вже його назву, і насправді це була китайська. Ні, це про військовий, я кажу про військову радіорозвідку. Військова радіорозвідка, все, що в ньому є, все, що використовується, будь-яка деталь, будь-який елемент, повинні бути російського виробництва. І це для них проблема. Вони можуть купити його, але тільки для того, аби скопіювати або зрозуміти, як з ним боротися. Тому для них навіть купівля була би початком шляху в декілька років, а може десятки років, для того, аби скопіювати і зробити щось своє. А Туреччині це не вигідно, до речі. Якщо скопіюють чи знайдуть ефективний спосіб боротьби, так, то ціна ж, звісно, репутація погіршиться. Тобто їм корисніше нам продавати. Ні, звісно, що їм корисніше нам продавати, бо Росія, вона робить, що хоче, її поведінку неможливо передбачено, непередбачувано. Це по-перше. По-друге, дійсно, Росія як виробник засобів протиповітряної оборони, ППО, вони
дійсно бажали би натренувати своє ППО так, щоб воно могло протидіяти байрактарам і новим безпілотникам. Наразі вони цього не можуть. Навіть новіші засоби ураження, які вони ставлять на панцирі та С1, С2, на новіші модифікації Торів та Буків, вони не можуть кваліфіковано боротися з байрактарами. Вони дійсно цього бажають, але не можуть. І я вважаю, що причина цього – це школа, радянська школа розробки засобів протиповітряної оборони. Як сам працював колись на заводі Топас до війни, я розумію, як воно розробляється і яка ідея його виникнення. На жаль, або на щастя, радянські засоби протиповітряної оборони найкраще всього можуть боротися з радянськими же літаками. І вони дуже погано борються з американськими або чимось іншими літаками. Ми ж бачили там в Сирії, вони ж щось там намагалися довести, і навіть там С-300, С-400 поставили. Ізраїльські літаки просто робили свою справу і поверталися. Воно не працює, бо коли американці або турки займаються розробкою ППО, вони намагаються купувати ті літаки, які потім вони будуть збивати, купувати, знаходити щось. А радянська школа ПВО, вона тренується на своїх літаках. Ну, нехай тренуються, це добре. Я бажаю ефективних тренувань. Я просто знаю, як вони один одного збивали. Тут це усе було. Як ракети їхні під час випробувань запускали, знаєте, звідки? Десь з Кольського півострову. І намагалися потрапити якийсь там ціль на Камчатці. Ну, зрештою, це закінчилось десь на Новій Землі. І декілька разів, там 11 з 12 вони просто загубили ракети, а 12 кудись в Нову Землю потрапили. Ну, але ж все ж таки не будемо недооцінювати ворога, тим більше, що він злий зараз. Я не знав, що... Я думав, що наші редактори запросили політичного діяча, а виявилося, що... Колись я був інженером. Що Антон все ж таки, має... Бо я з підозрою ставлюся, я сам такий до людей з гуманітарною освітою, бо це не освіта. Я не можу так сказати, але в мене інженерна освіта. Так. Відразу видно, що у людини така освіта, така потужна, справжня. Тоді, я не знаю, чи варто питати про золото скіфів, бо це вчорашня новина, але вона теж така образа, і там теж істерика. Якщо ж ви зізналися, що ви спостерігаєте за ток-шоу і ризикуєте своїм здоров'ям психологічним, може ви бачили теж про золото скіфів, да? Я ось тільки одне не зрозумів, чому так довго йшов суд цей? Що там розбиратися, насправді? Ну, я писав про це дуже давно, насправді, і писав ще в ті часи, коли мені здавалося, що позиція Міністерства юстиції не дуже гарна. Бо там справді був ризик, що ми можемо навіть програти цей суд. Там довго ми розбиралися, бо виникає правова колізія. Якщо Україна не визнає Крим російським, то не дуже зрозуміло, хто кому повинен що віддавати з точки зору якогось там голландця. Да? Вони можуть сказати, що дивіться, ви ж вважаєте, що це ваш музей? Так нема проблем, воно ж лежить в вашому музеї. Накажіть йому віддати вам, якщо ви не бажаєте. Да? А тут виникає правова колізія, що якщо це наш музей, який ми вважаємо нашим музеєм, але фактично він російський, то де насправді знаходиться колекція і в чому проблема? А чи голландці знають, де загинули їхні громадяни в малазійському лайнері, чи ні? Я не знаю, що знає арбітраж, і чи повинен він взагалі щось знати. Взагалі це, так я кажу, в таких випадках це дно. Звісно, бо власник українська держава і 7 років, майже весь час, скільки триває окупація, вони з'ясовували, так? Бо з ними, я думаю, що це на щастя, вже не відворот, так? Це переглянути не буде, скоріш за все. Там є можливість, здається, звернутися до якогось іншого суду росіян, але наразі це рішення апеляційного суду і немає забезпечення, яке забороняє якесь рішення. Тобто, наскільки мені відомо, це майже остаточне рішення. Тобто незабаром, може навіть до Нового року
що це золото прибуде сюди. Я просто уявляю, як президент, міністр закордонних справ, може міністр культури, втрьох, а може ще більше людей зустрічатимуть цей літак. Але що буде далі? Буде далі, до речі, що буде далі з золотом, я не знаю. А ось Берлін, чи ви чули, може бути, Берлін виразив стурбованість, що дрони на Донбасі застосовують не лише ОБСЄ. Мінські угоди дозволяють використовувати безпілотники виключно спостерігачам. Я щось не бачив цього в Мінських угодах. Може ви, якщо ви все знаєте вже, може ви можете пояснити? Ну, я читав Мінські угоди, там, здається, мова йде виключно про калібри артилерії. Угу. Тобто, я не бачив на Байрактарі артилерії, там є якісь ракети. Про калібри ракет там кажуть, але про це ракети з РЗСО, смерчів або щось такого. Ну, тобто, якщо хтось може виміряти калібри ракет, які є на Байрактарах, може щось вони і можуть сказати. Але, Берлін, як завжди, каже одне й те саме. Да? Він каже, а давайте ви нічого не будете робити. І, звісно, Берлін орієнтується на істерику, яка є в Росії стосовно Байрактарів. Мені здається, Антоне, що вони всі підсаджені таємно на російські телеканали. Бо дуже часто формулювання німецьких високопосадовців чи ЗМІ, вони просто копіюють. Я просто пам'ятаю, як мене оголосили міжнародний розиск, чи там звинувачення оголосили. І формулювання, як Deutsche Welle це дало, це просто РІА Новості. Просто терорист, екстреміст. І тут так само у Берліні дуже стурбовані збільшенням інтенсивності бойових дій на сході України, а також повідомленням Генштабу української армії, це цитата дослівна, згідно з яким українські збройні сили у відповідь на обстріли і загибель одного та поранення іншого застосували дрон типу Байрактар, сказала пані речниця МЗС Німеччини, пані Андреа Зассе. Що б ви відповіли цій пані? Я відповів би їй максимально дипломатично і також був би стурбований тим, що є зростання, тим, що є загострення. І ми дійсно будемо намагатися зробити так, аби це зростання, загострення і зростання агресії було нівельовано. Але засоби, які ми для цього будемо використовувати, ми самі вирішимо, які будуть ці засоби. Я просто вважаю, що якщо немає ніяких представників російської армії на окупованих територіях, то і загострення не може бути. Тому ми зараз зменшуємо кількість засобів ураження, які є на окупованих територіях. До речі, чи відпустили тих працівників ОБСЄ, яких там затримали в готелі? Чи вони там досі які мали російські документи? Я, на жаль, не Вони їх там затримали, просто закрили вихід з готелю і сказали, так, ОБСЄ, сидіть тут тихо. Ось, вони ж ОБСЄ, а не ОБСЄ насправді, але за документами так. Не знаю, не слідкував. Добре, бо з ними, з усіма. Я не хочу тут цитати всі наводити, але... Що ви думаєте, ви ж опозиція, правильно розумію? Так. І опозиція, вона в нас постійно займається тим, що критикує зелену владу. Не тільки зелену владу, але так, критикуємо. Постійно, так? А тут ніби і зради ніде немає. І навіть НАТО. Дивіться, НАТО, просто це видно, як НАТО активізує співпрацю з Україною. Як це порівняти з тими висловленнями, що там Зеленський все зрадив, що там йому ніхто не має до нього довіри, тощо. Зброю дають, там партія за партією прибуває. Міністр оборони Сполучених Штатів був тут. І все ніби нормально. Може, варто там похвалити її? Я не закликаю до цього, але просто до об'єктивності. За гарні справи можна похвалити і Зеленського. Але ви ж самі кажете, НАТО активізувалося, американська військова допомога активізувалася, американський міністр оборони кудись прибув та щось намагається робити. Так? А
деактивізація Зеленського. Насправді є дуже велика препона для нас на шляху до НАТО – це реформа СБУ. Бо зараз позиція членів НАТО, багатьох, і Сполучених Штатів, зокрема, в тому, що якщо СБУ займається економічними питаннями, які є дуже корупціоногенними, і фактично зараз СБУ повертають на митницю, то хто ваші СБУшники? Чи вони займаються контррозвідкою, чи вони займаються корупцією? Нас не можуть включити в НАТО, якщо люди, які в нас займаються корупцією, живуть за рахунок, якщо люди, які в нас займаються контррозвідкою, живуть за рахунок корупції, бо ми ж не знаємо, вони не знають, хто цим людям платить. Чим вони насправді займаються? Ми не можемо бути частиною НАТО, якщо наша контррозвідка отримує гроші в конвертах, які опинилися там через корупцію. А йшлося вже про реформу СБУ, і навіть президент нещодавно казав, що... Так, про це сказали, був створений БЕП, але зараз ми бачимо, як в закон до СБУ намагаються повернути та закріпити там слідкування СБУ за справами, пов'язаними з митницею. Я тільки не розумію, митниця – це ж, здається, не про безпеку держави. Це, здається, поліцейські функції якісь. Так, звісно, так і є. Але зараз СБУ наполягає на поверненні кримінальної відповідальності за деякі там злочини, пов'язані з митним контролем. І СБУ вважає, що це справа державної безпеки, тому вони будуть займатися цією справою. Бо це дійсно, напевно, не відповідає вимогам західних партнерів, принаймні те, що я чув. А зараз хочу про коронавірус все ж таки. Ну, знаєте, як є два світи, дві України. Одна Україна – це місто Моршин, де всі привітні, щасливі, ходять там, як Леся Подрів'янська, не пам'ятаю, там якийсь образ був, такі щасливі, довольні, всі ходять. Да. Я можу, але мені заборонили. Не будемо цитувати нашого куміра. Але і інша Україна, де область за областю, місто за містом, потрапляє в так звану червону зону. І ось 30 жовтня, це дата, вже оголошена, що Київ і Київська область потрапляють сюди. Я мав надію, що все ж таки тут так доступно вакцинування, і що все ж таки ми встигнемо, і якось там не потрапимо, і більш-менш тут населення таке притомне, ну, просто більше освічених, концентрація освічених людей, більше молодих людей, більше зрозумілих причин. Але ні. На вашу думку, хто у цьому винен? Влада чи народ? Чи може окупанти, я не знаю. Народ має ту владу, на яку заслуговує. Тут неможливо сказати, що хтось один винен, але ми повинні говорити про факти. Факти дуже прості. Вакцинація провалена і як медійна кампанія, і як організаційна кампанія. А чому провалена? Я без жодних черг привився ще на початку літа. Так, але організаційно вакцинація – це вирішити, які страти, які професії повинні бути вакциновані. Зараз ми бачимо, як міністр охорони здоров'я... Спішно це робиться, так? Ні, він вийшов і сказав, ми не будемо відсторонювати тих лікарів, які не вакцинувалися. Бо в такому разі в нас не залишиться лікарів. Угу. Тобто у нас в лікарнях, куди можуть потрапляти і потрапляють люди, які захворіли на ковід, в нас є лікарі, які не вакцинувалися і, можливо, ніколи не вакцинуються. І він розводить руками і каже, а що ми можемо зробити? Лікарів тоді не буде. І я вимушений з ним погодитися, дійсно їх тоді не буде, хай будуть хоч якісь. Але це ситуація, коли показує, що організаційно влада була неспроможна організувати вакцинацію як систему. Вони дали можливість, так. Можливість, до речі, дуже зручну. Я правда. Я просто це 15 хвилин зайняло. Ну, рілі, там нікого не було.
Ну, то був А такий багато час. людей, багато людей, там волонтери допомагали, там брали за руку тебе, там просто за ручку вели. Ну, Але дивіться, вакцинація це справа державної безпеки. Це не комерція, в якій достатньо дати можливість, і все там, як за допомогою ринку, само собою станеться. а ви за примус? В нашій ситуації в нас вже немає ніякого вибору. Погоджуюсь. Більш того, в мене був спір на цю тему, що є примусом і що може вважати примусом. Я вважаю, що державний примус – це коли відмова державі наражається на якісь дії. Адміністративну відповідальність, кримінальну відповідальність, ну тобто, адміністративна відповідальність – це коли держава каже тобі, ти повинен, ти зобов'язан вакцинуватися, ти відмовляєшся, тобі виписують штраф. В нас такого нема. В нас є примус лише в частині, коли держава каже, окей, якщо ти не встиг або не бажаєш вакцинуватися, ми бажаємо відокремити тебе від інших людей. Це не є примус як таковий, як якась адміністративна дія. Це намагання якось розділити людей, відокремити людей одних від інших. Так, це дійсно працює як фактичний примус, і ми бачимо зараз черги в пунктах вакцинації. Але на наш народ по-іншому дуже складно діяти. А чи не здається вам, Антоне, що головніше рацію, яке мають на увазі наші громадяни, це гроші. Тому не випадково, здається, місто Моршин так охоче вакцинувалися, бо там люди, напевно, їм пояснили, може, місцева влада, я ж не знаю. Просто досвід Моршина треба використовувати, про це треба дізнатися подробно, по-перше. Да? Може, вони там пояснили місцевим, що якщо ви, окей, ви можете не робити це, не брати участі в цьому експерименті, але не будьте здивовані, що залишиться завтра без роботи, бо люди просто не приїдуть в епіцентр епідемії, який міг цілком стати Моршин. Там же багато людей, які приїжджають відпочивати туди, не тільки місцев, це ж не якась там капсула якась, так? Тобто, якою, на вашу думку, має бути головна мотивація наших людей до вакцинації? Приклад Моршина – це приклад того, як працює реформа децентралізації. Якщо десь є керманичі, в яких є клепка в голові, вони розуміють, як пов'язаний рівень вакцинації з економічними наслідками, вони намагаються щось робити, бо інших грошей у них нема. Якщо є інші керманичі в нашій країні, а це ж, завдання в багатьох питаннях – це завдання місцевої влади. Якщо місцевій владі пофіг, наприклад, як владі Києва. Це ж Київ, куди ти з нього дінешся? Ви все одно будете платити податки тут, будете працювати тут, бо це ж столиця. І робити нічого не потрібно, де люди там якось самі зможуть. Але, на жаль, результати роботи цієї реформи ми побачимо через десятки років. А епідемія зараз. Тому всім бажано наслідувати приклад Моршина. Але я вже вважаю, що це щось на кшталт соціальної еволюції, яка повинна пройти і серед влади, місцевої та центральної, і серед народу України. Всі повинні розуміти, що таке суспільне благо і як воно досягається. Ну і як думаєте, це можливо в історичній, більш-менш короткій перспективі? Так, колись ми станемо дійсно європейською країною, в якій люди більш-менш розуміють причини та наслідки. Вони розуміють, чому влада намагається проводити вакцинацію і що буде, якщо ви відмовитесь в цьому брати участь. Слухайте, тут я думаю, що ви маєте рацію, тут такий яскравий, одночасний приклад, коли в одному місці все нормально, а в інших все просто так, як ми не будемо казати в прямому етері ліцензованого телевізійного каналу. Як казав наш колишній президент, маємо те, що маємо. Угу. А гірше не буде, це гасло ідіотів, я вважаю. Щоб гірше не було, треба щось робити задля цього. Так. Дякую за те, що долучилися до нашого прямого етеру. Дякую, що нас дивитеся, але це далеко ще не кінець. Не перемикайтеся, зараз будуть новини, а потім знову ж я у цій студії з іншими гостями і так маленьку таємничку відкрию, буду включення з Сакартвело, тобто з Грузії, як я називаю зараз Сакартвело. Там події дуже швидко розвиваються і вони дуже небезпечні. Не перемикайтеся.